Привіт-привіт! В ефірі програма «Lounge News». Просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр, і ми розпочинаємо. Лара Крофт для дітей. Вийшов перший трейлер фільму «Дора і загублене місто». 40-годинний кіномарафон у США шукають людину, яка зможе переглянути 20 фільмів Марвел поспіль. Вагітна у 40. Абсолютна чемпіонка світу зі спортивної гімнастики Лілія Подкупаєва готується до поповнення у родині. Про це не тільки сьогодні у випуску «Lounge News». У Лос-Анджелесі відбулася щорічна церемонія вручення премії Kids Choice Awards, переможців якої вибирають юні глядачі телеканалу Nickelodeon. У шоу є кумедна особливість, коли знаменитості виходять на сцену виголошувати промову, їх обливають фонтаном зеленого слизу. Тому для багатьох зірок вихід на сцену стає справжнім випробуванням. Цьогоріч серед номінантів опинився і 39-річний Кріс Пратт, який отримав нагороду у номінації «Найкрутіший персонаж» за свою роль у фільмі «Світ юрського періоду». Актор з'явився на сцені у костюмі кольору верблюжої вовни, який через кілька секунд був повністю зіпсований. Потік слизу Крісу направили просто у груди. 50-річного Віла Сміта теж ця участь не оминула. Актор піднявся на сцену, щоб розповісти про фільм «Аладдін», у якому виконав роль Джина. «Усе ще намагаюся прибрати слиз з вух. Дякую, Kids Choice Awards», – поділився Сміт в Instagram. Це сьогодні Ед Ширан – світова зірка, яка може дозволити собі вийти на сцену у простих джинсах і звести з розуму слухачів своїм виступом. А от у школі співак не міг похвалитися популярністю. 28-річний музикант зізнався, що за час навчання над ним довгий час знущалися за химерну зовнішність і невідповідність стандартам, які пізніше і принесли йому світовий успіх. Під час інтерв'ю у рамках кампанії по боротьбі з расизмом «Love Music Hate Racism» Ед Ширан розповів, що саме музика надала йому упевненості у собі. «Я ненавидів початкову школу усім серцем і плакав кожен божий день. Через колір волосся діти постійно глузували з мене. Рудий, заїкається, з великими окулярами і трохи дивний. Я не був крутим, тому що ходив у спортивну школу, але не міг займатися спортом. Однак з часом, за словами музиканта, все змінилося. Коли я став старшим, моя химерна зовнішність почала мені подобатися. Я перейшов до старших класів, які представляли собою такий собі сплав з найрізноманітніших людей і захоплень, і почав грати на гітарі. На свій подив я став вписуватися у колектив. Тоді я й зрозумів, що дійсно можу робити щось краще за інших. Тому тепер я завжди кажу дітям, що це класно бути дивним, розповів музикант. Зіркові подружки співачка Аделі та акторка Дженніфер Лоренс, яка нещодавно заручилася з бойфрендом-галеристом, вирішили відсвяткувати радісну подію. За пригодами дівчата вирушили в один з популярних гей-барів у Нью-Йорку, де їх і помітили папараці. Тож у мережі з'явилося безліч відео та фото, на яких зірки активно веселяться у компанії інших відвідувачів бару. Вони не соромилися вживати алкогольні напої та танцювати на сцені з оголеними чоловіками. «Дженніфер, це не голодні ігри!» – кричала зі сцени одна з ведучих алкогольної естафети, звертаючись до Лоренс, яка у цей час лоскотала подругу. «Ти ж заручена, ти взагалі не повинна бути тут», – відповідала Адель, сподіваючись, що подруга пощадить її. На що Лоренс, не зупиняючись, зазначила, що заручені аж ніяк не позначилися на її таланті пити і веселитися. До мережі потрапило відео, на якому голівудський актор Арнольд Шварценеггер їде на велосипеді за своїм поні на ім'я Віскі. А все для того, щоб лоша бігало та розвивало свою мускулатуру. Для завершеного образу герой бойовиків одягнув шкіряну куртку та ковбойського капелюха. У відео Арнольд намагається наздогнати поні, однак одразу йому це не вдається зробити. Наприкінці відео Шварценеггер годує Віскі морквою. Їхні катання актор назвав ранковою зарядкою. Варто зазначити, що за 3 дні відео вже назбирало понад 2 мільйони переглядів. Більшість користувачів у коментарях до відео повідомили, що саме так бачать свій відпочинок на пенсії.
Наприкінці літа у кіно на нас усіх чекають пригоди старшокласниці Дори у звичайній школі, а також небезпечна подорож у джунглі. Ну а поки дивимося трейлер. Фільм створили на основі популярного американського мультсеріалу «Дора мандрівниця», вона ж Даша для тих, хто дивився «Nickelodeon» з російськомовною доріжкою. За сюжетом Дора усе життя подорожує джунглями з родиною, а коли підростає, їде в місто навчатися у старшій школі. Проте раптово зникають її батьки, і дівчина разом із другом Дієго та мавпою Черевичком вирушає на пошуки у загублене місто. Головну роль у стрічці виконала Ізабелла Мунер, відома за роботою «Трансформери», «Останній лицар». А також у стрічці знялися Майкл Пен'я, Єва Лонгорія та Темуера Морісон. Режисером картини виступив Джеймс Бобін, який екранізував «Алісу у задзеркаллі». Прем'єра фільму «Дора і загублене місто» призначена на 15 серпня. У США організатори онлайн-кінотеатру шукають добровольця, який погодиться переглянути всі 20 фільмів кіно Всесвіту Марвел поспіль. Якщо глядач витримає марафон, то йому обіцяють заплатити $1000, а також вручать колекцію Blu-ray з фільмами і кілька призів. А включаючи відерце для попкорну, кухоль з Таносом, накидку залізної людини і подарунки. Кову карту. До переліку фільмів входять всі картини від першої «Залізної людини» і «Неймовірного Халка» до «Людини Мурахи» і «Оси». Щоправда, учасником може стати лише мешканець США від 18 років з активною сторінкою у соціальних мережах, де йому пропонується розповісти про те, як все пройде. В анкеті організатори також просять вказати кількість підписників. Перегляд повинен зайняти близько 40 годин. Також підкреслюється, що організатори будуть стежити за учасником і не дадуть тому заснути під час марафону. Заявки приймаються до 15 квітня. Акторка Джулія Робертс розповіла, що досить строго виховує своїх дітей. Зірка Голлівуду зізналася, що зйомки у стрічці «Повернути Бена», де вона зіграла матір наркомана-підлітка, наклали на неї неабиякий відбиток. Вона стала більш суворою мамою і ввела навіть ряд обмежень для своїх дітей. Так під забороною опинилися усі соціальні мережі і деякі телевізійні програми. Таким чином акторка вважає, що захищає своїх дітей від тиску і жорстокості сучасного світу. Тож тепер, замість того, щоб проводити час, як усі інші підлітки, за комп'ютером або смартфоном, Фінеас, Хезел і Генрі коротають вечори за вечерею у сімейному колі і душевними розмовами. На думку Джулії Робертс, це найкращий спосіб вплинути на розвиток і подальше майбутнє її дітей. У своєму інтерв'ю Робертс зізналася, що лише під час підготовки до ролі у фільмі «Повернути Бена» вона так багато дізналася про наркозалежних і їх життя. Та додала, що навіть не здогадувалася, який сильний вплив на підлітка можуть мати однолітки, будь-то пропозиція спробувати якісь заборонені препарати або що. Нагадаю, що Робертс неодноразово зізнавалася в тому, що є суворою мамою, так ще кілька років тому її дітям було заборонено солодке. У Китаї з фільму «Богемна рапсодія» біографічної драми про легендарного фронтмена гурту Queen Фредді Меркюрі при прокаті фільму у кінотеатрах вирізали 6 епізодів, де згадується про гомосексуальність артиста і де вона обговорюється. Китайські цензори ще у 2016 році заборонили показ ненормальної сексуальної поведінки. Зокрема, стосунки геїв і лесбіянок у телевізійних і онлайн-шоу. З «Богемної рапсодії» були вирізані епізоди, де звучить слово «гей», де цілуються чоловіки і де Меркюрі ділиться зі своєю подругою Мері думками про те, що щось не гаразд із його орієнтацією. З'являється навіть діра у сюжеті, повністю вирізано епізод, де співак знайомиться зі своїм майбутнім партнером Джимом, коли той обслуговує вечірку як офіціант. Глядачі не можуть зрозуміти, чому він згодом з'являється у фільмі. Крім того, зовсім прибрано з фільму епізод зйомок відеокліпу на пісню «I want to break free», оскільки Меркюрі там постає у жіночому одязі. Утім, у ЛГБТ-спільнотах назвали прокат «Богемної рапсодії» у Китаї перемогою, зважаючи на те, що у країні щороку демонструється тільки обмежена кількість західних фільмів. Співаючі сестри Анна та Ангеліна Завальські, чий дует «Алібі» був популярний з 2001 по 2012 роки, зробили несподівану заяву. Сестри, які вийшли заміж, народили дітей, вирішили
повернутися у шоу-бізнес. Щоправда, тепер Анна та Ангеліна будуть співати в дуеті з новою назвою «The Albi Sisters». Перший концерт оновленого гурту відбудеться вже у травні. Сестри виконають старі хіти і представлять нові пісні. Dear friends, now it's official. І так, щоб напевно вже було. Время учить нас прощать, ти другая, я не та, значить можна все начать з чистого листа. Написала на своїй сторінці у соцмережі Ангеліна Завальська. Нагадаю, що сестри Завальські почали музичну кар'єру ще у ранньому дитинстві. Дівчатка співпрацювали з продюсером і композитором Дмитром Клімашенком, співали у гурті «Капучино», а потім за продюсування дочок взявся їх батько Олександр Завальський. Успіх колективу принесли композиції «Да или нет», «З чистого листа» і багато інших. Останньою спільною роботою сестер став кліп «Бій посуду». У Києві відбулися зйомки нового соціального кліпу гурту «Зайдбенд» на пісню «Зачем?». За участю відомих артистів, які об'єдналися, щоб донести важливий меседж. «Зайдбенд» – це перший в Україні підлітковий бойс-бенд, який пропагує здоровий спосіб життя та знімає соціальні відеороботи про шкоду від вживання наркотичних речовин. Підтримали колектив у цьому і українські артисти, кумири молоді, такі як Макс Барських, Алексєєв, Анастасія Кожевнікова, Таяна та Каднай. У відеоісторії солісти бенду разом із запрошеними зірками виступають у ролі оповідачів, місія яких – розповісти глядачам про згубний вплив заборонених речовин. Важливий посил пісні переданий у кліпі за допомогою поглядів, портретів, емоцій самих артистів, а також за допомогою хореографії, танцюристів і головного героя, який бореться із залежністю. Прем'єра пісні «Зачем?» відбудеться 30 березня на усіх музичних платформах та ютуб-каналі. Абсолютна чемпіонка світу зі спортивної гімнастики Лілія Подкопаєва готується до поповнення у родині. 40-річна українська спортсменка утретє стане мамою. Днями журналісти помітили Лілю та її обранця, бізнесмена Ігоря Дубинського, на світському заході. Пара прибула разом на вручення щорічної премії «Людина року», де і стало відомо про цікавий стан Лілі. Наразі у чемпіонки підростають двоє дітей – прийомний 13-річний син Вадим та рідна 12-річна донька Кароліна від колишнього чоловіка Тимофія Нагорного. До слова про заручення з американським бізнесменом Ігорем Дубинським, власником кількох компаній та інвестиційних проєктів у США, Лілія Подкопаєва повідомила рік тому. Ви дивилися Lounge News, вмикайте нас о 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтеся свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося. Па-па.